Доброго здоров'я. Дуже гарні зустрічі, і ми в офісі президента Єврокомісії і з Кадрі Сімпсон, єврокомісаром з енергетики, обговорювали дуже великий спектр питань, ну, безумовно, енергетика, безумовно, це наша синхронізація, що важлива абсолютна підтримка є нашого процесу синхронізації. І зараз ми ще будемо мати відповідні зустрічі вже на технічному рівні в ENTSO-E. Це якраз та організація, яка за техніку відповідає процесу. Абсолютна підтримка України, підтримка офіційна, підтримка нас в тому, що ми дійсно плануємо синхронізуватися з європейськими енергомережами і нарешті відрізатись від енергомереж Російської Федерації і Білорусі. Ми обговорили це питання, тобто можна говорити, що розуміння є і підтримка є офіційно. Стосовно газу теж обговорювали, зрозуміло, що це і Північний потік-2, і поділилися думками стосовно того, що відбувається, що робить Росія, і це ціни, і дефіцит ресурсу, який ми бачимо. І ми розказали те, що відбувається зараз транзитом, падіння, саме максимальна транзиту України за останні 5 років. Тобто ми бачимо, ви поділилися своїм баченням, почули бачення наших партнерів. Насправді дуже багато у нас є спільно в розумінні тих процесів, які відбуваються. Що ще важливо, прийняте рішення про те, що Україна буде запрошена до сертифікації з Північного потоку-2, коли це питання дійде до Єврокомісії. Насправді Україна сама вже інвестувала більше ніж 600 мільйонів євро в модернізацію для цієї синхронізації. Тому зараз ми на фінальному етапі, в цьому році ми плануємо пройти ізольований режим двічі. Це має бути зима і літо. І, в принципі, після цього вже ми підходимо до питання, що ми готові, ми показали енергосистема стабільність і готовність до об'єднання з енергомережами. Рахували ті запаси, які нам треба для початку ізоляції. Так? Причому ми брали декілька сценаріїв, які розглядають більш тривалу ізоляцію, ніж передбачена умова ізоляції. Да? Тобто ми говорили про те, що умови вони передбачають 3 дні ізольованого режиму, день входу, день виходу. Ну, по факту це 5 днів. Насправді з запасом ми рахували максимальні запаси, які потрібні на складах на цей період, це десь близько мільйона тонн вугілля. На сьогодні в нас вже близько 800 тисяч на складах і 220 тисяч в порту вже вивантажено вугілля в Україні. Тобто, повірте, з вугіллям все буде добре, більше того, буде запас ще міцності і на квітень, і на травень. Тобто, те, що ми бачимо, і те, що наскільки ритмічно відбувається постачання, ми контролюємо обсяги, ми контролюємо контракти, які укладаються з, в тому числі, приватними компаніями, з постачальниками, тому все буде добре. Тобто можете сказати, що Україна все зробить, щоб у 23-му році... Звичайно. Я вам хочу сказати, що ми маємо більш навіть амбітні думки, але я поки про них говорити не буду. Але ми зараз планово йдемо на 23-й рік. А чи обговорювалося питання скарги на «Нафтогаз Україна» до Європейської комісії стосовно монопольного становища російського «Газпрому»? Ми обговорювали сам факт монополії «Газпрому», да, на всіх зустрічах, да, тому що, безумовно, ми розуміємо, що це гра і те, що відбувається зараз, да, це питання не навіть комерції, да, це питання не грошей, це питання про інше, це питання довгострокових газових контрактів, які дають можливість впливати політично. Тому, ну, в принципі, ми це говорили стосовно тої скарги. Ну, я, наскільки знаю, що «Нафтогаз» не отримав ще фідбек, ну, назад якоїсь інформації, ну, але вона тут є, дійсно, буде розглянута. Скажіть, будь ласка, регіональне енергетичне партнерство, яким чином Євросоюз сприйняв цю ініціативу? Дуже добре, вона обговорюється. В чому ідея, і це, до речі, і ініціатива глави держави була в тому числі. Ідея в чому? Що ми створюємо хаб на території України, да, і використовує наші сховища як резерв газу на проходження от таких складних енергетичних криз, які є сьогодні. Ми розуміємо, що це штучно створена криза, але з іншого боку, ну, де гарантія, що це не повториться знову і знову. І тут насправді
Насправді дуже важливо, що, по-перше, президент це від себе, да, дав таку ініціативу від держави. Да, і питання в тому, що тут воно відповідним чином і сприймається, що це є серйозна ініціатива, яку ми будемо разом реалізовувати. Тобто це зберігання газу, по-друге, це диверсифікація джерел постачань на відповідний регіон, тому що це стосується не тільки України. Тут мова не йде, що ми тільки за себе зараз говоримо, ми говоримо реально за велику кількість країн Європи, які потерпають від тієї кризи, яка штучно створена. Тому в нас вже немає ілюзій стосовно того, як це відбувається. І тому насправді це комплекс заходів, і ми тут дуже детально, до речі, про це проговорювали, ділилися, що можливо, що неможливо, як диверсифікувати, як можна наші сховища, да, максимально використовувати. Тому ну це така комплексна. Я думаю, що це дуже перспективна ініціатива. У зв'язку з кризою нещодавно росіяни закидали, що Україна може відбирати газ з магістральних трубопроводів. Це, знаєте, це я читав. Ну, саме, знаєте, що основне? Чи піднімала це питання Європейська комісія? Ми не будемо відбирати газ, раз. По-друге, ну, це саме, як це? Бачите, не можу знайти навіть слово. Да, погано в цьому, да, що це я вперше, до речі, це я прочитав в «Дзеркалі тижня». Оте, що ми будемо у росіян відбирати газ. І потім воно пішло в Росії, дійсно, от подивіться, що... Тут питань не було, питання в іншому. Питання в іншому, що, дивіться, я ну, це завжди говорю, що оце намагання зсередини розтягнути, там, щось вигадати, да, оце нагнати страху, а потім це все використовується назовні, да, ну, це, напевно, не знаю, мені здається, що це як мінімум неправильно. Да, давайте я так скажу. Так, да, якщо, але не наганяючи страх, з тим, що в Україні скільки близько 12 мільярдів кубометрів газу в сховищах, а якщо Росія вирішить на деякий час призупинити транзит до Європи, чи зможе Україна, чи працюватиме далі українська газотранспортна система і чи вистачить газу? І взимку, коли будуть мовити? Працюватиме, ну дивіться, є ж можливість імпорту. До речі, ну «Нафтогаз» законтрактував, я просто не можу вам там дані, але законтрактував відповідні об'єми вже на лютий імпорту. Буде березень, буде... Насправді все буде нормально. Питання зараз ключове в іншому. Питання, ну от ми вже там дивимося зараз, це в перспективу наступної зими. Тому що от те, що відбувається зараз, такого ж ніколи не було, такої енергетичної кризи дійсно. В світі. Ну, світ з таким не стикався. От те, що нам, до речі, розказували, що впало споживання газу, тому що закриваються підприємства в Європі. Це ж дійсно є. Да? По-друге, це те, що кількість, наприклад, трейдерів, які займалися в бізнесі, да, газу, воно зменшилось просто драматично. Тому що ну, не можуть, не витримують це все. І це Європа. Це ж, ну, тобто, це дуже серйозні виклики. І насправді, я вже казав там на брифінгах, у нас теж зменшили споживання газу, да? Але ну, у нас, по-перше, не, там 6% ми рахуємо від попереднього сезону, але ми бачимо, що це споживання газу пішло на електроенергію, тому що зараз енергетика несе на 1 мегаватт більше, це один атомний блок плюс споживання в нас в Україні. Тому, ну, насправді, це є, ну, це серйозні питання. Скажіть, будь ласка, ще по електроенергії. Є під Києвом ось ці вірні відключення. О, дивіться, це тема хороша. Да. Ну, насправді ми, ну, по-перше, питання, це планові ремонти. Це дійсно не віру. Знаєте, я завжди кажу, віру відключення це коли нема ресурсу. Да? Коли в системі нема ресурсу, відповідно, ну що, давайте обмежувати. Да? В системі ресурс є, більше того, у нас система збалансована і маємо ми дуже потужний резерв. Ну, дійсно, об'єктивно. Це є відкриті дані, це Укренерго, може, там, на сайтах вони є. Що це? Це були планові ремонти заплановані. Так? Питання в тому, що ми виходили з того, що планові ремонти, вони мають робитись при певних, дотримання певних вимог, так? Як мінімум, температурний режим, коли це можна. По-друге, тривалість відключення. І третя, якщо ви бачите, що воно тривале,
і є відповідна там температура, що є ризик, то треба давати альтернативне заживлення. І от це ключові фактори. На жаль, ми побачили, що воно не всюди дотримується. І ми внесли відповідні зміни вже в правила безпеки постачання, де чітко це написали. По-друге, ми звернулися в Національну комісію, і зараз вже йде, от вже зараз йде відповідні перевірки Національної комісії НКРЕКП майже по всім обленерго стосовно дотримання от тих норм, які вони мають дотримувати. Ну, а ключове – це теж питання в тому, що ще є важливе, я, до речі, не впевнений, що всі про це знають, але є компенсація за відключення, передбачена в правилах постачання, за відключення, якщо воно триває більше певних годин. І ця компенсація має бути зарахована, відповідно, обленерго в наступну платіжку. Тобто ця сума, ну, на цю суму компенсації має бути зменшена платіжка. Це теж важливо. І зараз ми теж це питання підняли, це теж все в компетенції НКРЕКП, щоб вони переглянули, перше, збільшили суми компенсації і зменшили години оці, які дають право на такі компенсації. Під час конференції в Глазго були різночитання стосовно термінів переходу України на декарбонізацію, грубо кажучи. Коли ми збираємось відмовитись від вугілля? Чи є якісь певні терміни вже? Дивіться, ну там, да, були там 35-40 рік, да, там, знову ж таки, компанії заявляли приватні там свої терміни. Питання зараз в тому, що це комплексне питання. Да. Безумовно, дивіться, відмовитись від вугілля, ми розуміємо, ми взяли міжнародні зобов'язання, весь світ їх взяв. Да? Питання інше. Питання в тому, що давайте візьмемо, наприклад, подивимося цей опалювальний сезон. Да? Росія заблокувала транзит, а Казахстана немає. Ну, це основний потік вугілля, що імпортного з Казахстану. Нема. Да? Видобуток ми не вкладали, відповідно, ну, власний видобуток, він невеликий. Відповідно, імпортуємо судна. Якщо взяти, подивитися вартість вугілля імпорту в море, да, і, ну, безумовно, це різниця, ну, вона величезна. Зараз, хоча ринок підняв ціну на вугілля в Україні, сьогодні там десь близько 3,5 тисяч, але там раніше ціна була там 1600, наприклад. Да. Тобто, відповідно, безумовно, коли ви купуєте вугілля по $300 за тонну, і це було, коли газ був на величезному, зараз, слава Богу, ціна впала. Але все одно воно дорожче виходить, чи логістика і так далі. Тому треба, безумовно, ми рухаємося, це наше зобов'язання, ми будемо рухатись. Але це інше питання, це трансформація вугільних регіонів. Це люди. Тобто ключове треба розуміти, що якщо ми закриваємо цю конкретну шахту, що ми робимо з людьми, да, де вони себе бачать в майбутньому. Ми не можемо просто закрити, тому що так. Тому це комплексне питання, ну, воно не тільки там Міністерство енергетики, це взагалі комплексна проблема. І, в принципі, ну, ми рухаємося в цьому напрямку. Безумовно, ну, дивіться, вугілля ж воно йде на теплову генерацію. Теплова генерація, ну, середня тривалість життя вже тих блоків більше 50, ну, років. Да? Тобто, безумовно, ну, ми інвестувати в них ніхто не буде, це очевидно. І вони будуть виходити. Тобто, відповідно, безумовно, це все треба змінювати. І, в принципі, в планах є, і в планах енергетичної стратегії є відповідна заміна теплової генерації. Тобто, це все настільки, ну, пов'язані речі. Тому, безумовно, ми будемо рухатись в цьому.